Моє вітання, 19.01, час новин на П'ятому каналі. Російські війська сьогодні вкотре атакували Одещину. Ракетні удари завдали вдень по об'єктах критичної та стратегічної інфраструктури. Крім того, на території невизнаного Придністров'я відбулася серія вибухів. Ольга Дунська розкаже про ситуацію докладніше. Олю, доброго вечора, тобі слово. Так, вітаю. Власне, в нас сьогодні лунало кілька повітряних тривог, і близько 13-ї дня російські війська завдали ракетного удару по одному з мостів через Дністровський лиман. Наразі рух ним тимчасово обмежений, там працюють фахівці, обстежують наслідки завданого ракетного удару, та також транспорт, який мав курсувати ним, пускають в об'їзд. Власне, також звертаються, як бачите, власне ставлення одеситів також до президента Росії. Власне, з ним ми погоджуємося. Також хочу продовжити розповідати, що також транспорт пускаються в об'їзд, і прошу послухати очільника міського голови. Мост закрит. Там то, что пишет, что вроде как завтра откроют, его завтра не откроют. Все меня спрашивали, что делать там на работу. Едут через маяки, маршрутки пускают через маяки. По срокам по мосту будет информация чуть позже. Хочу также сказать, что это была не первая попытка по мосту нашему. До этого были прилеты, как бы работала ПВО, сейчас зацепило. Також означаю, що там наразі біля мосту намагаються організувати реверсивний рух транспорту, втім повноцінно він не працює. Також означаю, що цей мост він є доволі стратегічним, адже він поєднує Одесу, власне, наш обласний центр, з півднім регіону. Також він є одним з маршрутів на Румунію та взагалі до пунктів пропуску. Також варто зазначити, що він веде до пунктів пропуску з Молдовою, та де сьогодні, власне, у невизнаному Придністров'ї відбулася низка терактів, вибухів, як вони повідомили. Зокрема, вибухи пролунали на біля Міністерства державної безпеки, та також підірвали дві вежі з трансляцією, та також, за попередньою інформацією, були вибухи чутні у парканах. Звісно, Російська Федерація намагалася звинуватити у цих вибухах Україну, втім, як повідомляють наші служби, зокрема СБУ, зокрема також розвідка. Все це робиться з однією метою – спонукати людей, спонукати Придністров'я втрутитися у війну на боці Росії, як це було, як були такі спроби з Білоруссю, та пояснити, виправдати свої дії. Росіяни намагаються також перед невизнаним Придністров'ям та пояснити, чому взагалі вони воюють з Україною. Всі ці провокації відбуваються з боку саме Росії. Також у нас є інформація, що вони почали надсилати смс начебто від нашої служби безпеки, де вони закликають людей евакуюватися. Все це є фейком. Служба безпеки України жодним чином не розсилає жодних повідомлень громадянам Молдови, адже Придністров'я є частиною Молдови. Також варто зазначити, що у самому Придністров'ї наразі ввели червоний рівень терористичної небезпеки. Там попередньо хочуть скасувати парад на 5 травня, також там перевели школи на дистанційне навчання і встановили блокпости додаткові на в'їзд у міста їх. І прошу послухати, власне, коментар щодо ситуації. Прошу пряму мову. На Одещині продовжується контрдиверсійна робота з виявлення колаборантів і агітаторів руського миру. Зростає активність провокацій в Придністров'ї та набувають поширення інформаційні вкиди про спроби України наносити превентивні удари по невизнаній республіці. Також хочу зазначити, що ще один фейк запустили, як передають знайомі з Молдови, що начебто Україна намагається завдати ракетних ударів. Це знов-таки спроба стикнути та заагітувати громадян Молдови та, зокрема, мешканців невизнаного Придністров'я втрутитись у війну на боці Росії. Власне, ось такі новини.
Олю, скажи, як на ці всі тривожні новини з Придністров'я, з Молдови реагують самі одесити? Що говорять, як пояснюють ситуацію, як ставляться до неї? Ну, звісно, це викликає занепокоєння, але ми розуміємо, що спроба повноцінної повномасштабних бойових дій саме на Одещині поки що, на щастя, малоймовірно, тому що активні бойові дії йдуть на кордонах з Миколаївською областю. Тож навіть якщо вони намагатимуться, навіть якщо вони там когось мобілізують з Придністров'я, намагатимуться увійти до України через Одеську область, навіть якщо там на допомогу їм той самий десант спробує зробити висадку на узбережжі. Цього буде недостатньо, щоб взяти навіть Одеську область. Адже нині Одеська область доволі гарно забезпечена. Також у нас продовжується робота з окопів. Нас облаштовують окопи навколо Одеської області. В нас також продовжується укріплення різних районів. Тож мешканці все ж таки розуміють, що це більш такий психологічний тиск та спроба відтягнути ті сили, які є в Одесі, щоб вони тут і лишалися, а не йшли на допомогу тому ж Миколаєву чи Херсону. Дякую, Олю, за включення. Спасибі, Оля Дунська, наша кореспондентка з Одеси, про те, яка ситуація там.